завданням міністерства створити умови безперешкодно на основі прозорих правил здійснювати свої поїздки. І мені було приємно почути, що наша техніка, зокрема польського виробництва, добре себе показала, додав міністр. Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвіїв. Сьогодні хочу поділитися двома цікавими та важливими темами. Перша з них – це чоловікам дозволять виїжджати за кордон, бо хочуть відпускати чоловіків, і не тільки чоловіків, за натхненням. Ось таку пропозицію висунуло одне з міністерств України. А також Міністерство закордонних справ Польщі в особі Радослава Сікорського похвалилися, яку допомогу вони вже надали Україні і що планують. Теж дуже цікава тема. Попрошу вас підтримати це відео вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. Це дуже важливо для того, щоб просувати україномовний контент і для того, щоб актуально слідкувати за всіма останніми новинами з Польщі, кордону та Європи. Дуже вас попрошу це зробити. Подобайка та підписка. Дякую. Отже, що вчора Радослав Сікорський розповідав про допомогу для України? На цей момент ми передали Україні близько 400 танків РТ-91, Т-72 і Леопард-2, які наразі захищають Україну, а деякі, як я чув, також беруть участь у діях у Курській області. Сказав він на прес-конференції з українським колегою Андрієм Сибіою, новим міністром закордонних справ. Я думаю, що ви знаєте. Крім того, він нагадав, що Польща передала Україні гаубиці «Краб» та інші елементи військової допомоги. І мені було приємно почути, що наша техніка, зокрема польського виробництва, добре себе показала, додав міністр. Я впевнений, що більшість країн, які виробляють зброю і надають нам її як допомогу, як можливість потім відпрацювати її на полі бою, з задоволенням отримують хороший фідбек, що воно працює і воно приносить відповідні результати. Ну, Польща одна з таких, яка також займається тим, що виробляє якусь зброю, дає нам її, чи продає, чи дає, немає різниці, і потім отримує цікавий фідбек, що так, воно працює, так, воно діє. Також Сікорський повідомив, що польська сторона розглядає можливість передачі подальших партій техніки. Зокрема, можливо, літаків МіГ-29, які на сьогодні необхідні для захисту польського неба. Але, можливо, союзники допоможуть нам із місією повітряного патрулювання над Польщею, що зробить реалізацію кроку передачі можливою, пояснив голова МЗС. Окремо Сікорський наголосив знову, що Україна має право використовувати західну зброю для запобігання воєнним злочинам РФ, яка б'є по греблях ГЕС, теплоенергостанціях і цивільних об'єктах. Україна має священне право запобігати цим злочинам, збиваючи російські бомбардувальники, а також атакуючи інші цілі, що сприяють убивству українців. Єдине обмеження, накладене на Україну, це те, що є обов'язковим для всіх нас – дотримання міжнародного гуманітарного права, сказав Сікорський. Якщо б оці слова всі повторювали, які надають зброю, і реально слова не відрізнялися від дій, тобто сказала Франція, Італія, Іспанія, Великобританія, Америка, що можна бити, і надавали нам цю зброю, і ми могли це робити, я думаю, що ситуація вже точно була зовсім іншою, ніж є зараз. Тому що заяв багато, але по факту то не можна, то не даємо. Тут є заборона, тут є обмеження. На жаль, так воно є. Переходимо до наступної теми. Цікава заява, пропозиція від Міністерства культури України. В умовах повномасштабної війни українська культура переживає складні часи. Однак, незважаючи на всі труднощі, українське мистецтво продовжує розвиватися та привертати увагу світової спільноти. Щоб підтримати українських митців та сприяти популяризації української культури за кордоном, Міністерство культури та інформаційної політики України пропонує спростити процедуру виїзду українських митців за кордон. Ініціатива належить міністру культури Миколі Точицькому, який наголосив, що завданням міністерства створити умови безперешкодно на основі прозорих правил здійснювати свої поїздки. За його словами, такий захист дозволить українським художникам активніше брати участь у міжнародних виставках, фестивалях та інших культурних заходах, що у свою чергу підвищить впізнаваність українського мистецтва у світі.
Я, наприклад, не проти цього зовсім, але я за те, щоб не тільки Міністерство культури мало таку можливість, але й всі інші міністерства, в яких також працюють українці, які також би хотіли, напевно, поїхати не тільки на якийсь фестиваль культури, а й на якесь підвищення кваліфікації. Той самий сварщик, той самий архітектор, дизайнер і інші професії, які працюють в Україні і які могли би набиратися додатково досвіду за кордоном, а також надавати свій досвід за кордоном і робити впізнаваність України в інших сферах діяльності. Чи ви з тим не погоджуєтесь? Мені здається, що правильний підхід. Нам потрібно навчитися правильно формувати стратегію, яку ми хочемо від тієї чи іншої поїздки. Як цього можна досягти і як переконати західних колег, що фінансування має бути саме на це? Додав глава відомства. Я думаю, що фінансування має бути не тільки на культуру. Фінансування має бути і на дороги, і на будівництво житлових районів, на відбудову зруйнованих районів, на будівництво гребель і багато-багато іншого, інфраструктурного і не тільки. От тут потрібно працювати з нашими партнерами на різних фронтах. І один з них – це культурний, правильно, але інші також. Електроенергія, газопостачання, будь-яка інша інфраструктура, яка в Україні також потребує і фінансування, розбудови, добудови, чи просто з нуля будування. А для того потрібні спеціалісти, для того потрібні люди, які знають, що мають робити. Яким також потрібно буде набиратися досвіду не тільки в Україні, а й за кордоном. І які також можуть поділитися своїм досвідом з України за кордоном. І будуть говорити, ось нам розповіли, розказали та навчили, як в Україні це робиться. А ми, приїхавши з-за кордону, будемо розповідати, як в Україні це втілити в життя, що за кордоном вже працює. Це правильний підхід і правильна стратегія, як на мене. Так би мало бути в кожному міністерстві. Кожне міністерство, міністр, замміністр і всі, хто там працюють, мають тягнути за собою. Для того, щоб ті громадяни, які працюють в тих сферах, мали можливість навчатися, працювати, отримувати допомогу, отримувати відповідні знання як в Україні, так і за кордоном. А для того потрібно можливість декому також і виїжджати. І приїжджати, і привозити і знання, і гроші, і різні можливості. Це не стосується тільки Міністерства культури. Ви, до речі, в якій сфері працюєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати, з яких сфер дивляться цей канал і слідкують за мною. Дякую. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами, такими пропозиціями я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. В описі під відео є посилання на мій телеграм-канал та на мій інстаграм. Дуже прошу всіх приєднуватись для того, щоб знати більше. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.